Всім привіт! Починаю влог з вечора. Якщо Діана приїжджала і забрала Златусю і Арсенка до себе, вони зараз там будуть ялиночку прикрашати, поїхали ще в центр подивитися на нашу ялиночку. Вона теж прикрашена. Коли її вона відкрилася? 17-го? Так. 17 грудня. Златусі завтра день народження. От, Андрій купив шарики, туди є 100 штук. І ми зараз їх будемо надували. Завтра Діана привезе Златусю, тут все буде в шариках, так. Завтра будемо святкувати. Завтра мама приїде, Діана з Віталіком. Хотіли поїхати в розважальний центр, але ще не пускають. Щоб потрібні сертифікати. Через той ковід нікуди не можна піти. Тож ми завтра купимо, підемо тортик, замовимо суші, піцу і відсвяткуємо. А зараз Андрій от пише в групу сусідам, щоб позичити насос, бо тому ми будемо дуже довго надували їх. Вони отакі всякі кольорові. У мене зараз, напевно, брекети тріснуть від тих шариків. Я вже пробувала надувати. І тяжко. Я кажу, що ми зараз лопнемо. А мені ще больно надувати, бо я на днях ходила до ортодонта. Мені були поставили міні-імпланти. Дві штучки. Тут і тут. У мене ще трохи так щелепа болить. Зараз надуємо. Зараз вся кімната буде в шариках. Зараз буде так класно, так гарно. Що, вони тобі відписали чи ні? Відписали? Ні? Зараз ще хочемо... Що? Давай, може, їх візьму на роботу. І, а в мене ж є тим, що я малюю. У мене 8 атмосфер. То 100 шариків, то просто так... Я за 5 хвилин надую, чи я скоріше не додумався. Але ти за 5 хвилин надуєш, а як ти їх привезеш? Можу. Як? Тут 100 шариків є. Та зараз якось надуємо. Та 100 шариків, напевно, повністю не будемо надували. Але десь, напевно, половину надуємо, бо я хочу, щоб вся кімната така була повністю в шариках. Зараз Андрій ще піде в магазин, купимо кока-колу, бо ми хочемо піцу зробити. І так піца з кока-колою файно зайде, правда? Зараз ще включимо Гаррі Поттера, ми не додивилися. Там якусь четверту частину, я вже навіть не пам'ятаю. Так. Починаємо надувати? Що, ще не відписали, ні? Ні? Ну то починаємо. Я вже один надула. Це вже прогрес зараз. Ще 99. Ні, ну 99 це трошки буде забагато. Головне, щоб імпланти не відлетіли і брекети не полопали. Та ми зараз лопнемо разом з тими шариками. Я так боюся, коли вони тріскують. О, все, другий пішов, вже третій. Я вже починаю робити піцу. От нарізала ковбасу, у мене тут три види, оливки, от зелень, грибочки. Зараз ще хамон наріжу. А, і згадала от про кукурузу. Добавлю ще от песто. Дуже подобається піца іменно от з песто. Ну і соуси. От такі карі ананас. Майонез, паприка і ще зараз сир натру.
Вся піца готова. Ми зараз будемо їли. Тож, хто їсть, всім смачного. Ми вже додивилися Гаррі Поттера. І ви дивіться, скільки шариків ми надули. Скільки їх тут багато є. Ще залишилося. Десь, напевно, приблизно тут ще є 50 штук. І зараз вже йдемо лягати спати. У нас вже ніч. Ялиночка гарно світиться. Ще раз всім привіт. Сьогодні нашої донечки день народження, 7 рочків. Зараз їду в центр. Зайду в магазин Рушен, там дуже хороші торти продаються. Куплю тортика, свічку, салютики, які, знаєте, вставляються в тортик. Ще піду з Андрієм на Краківський базар. Мені потрібно купити плаття, Андрієві штани, сорочку. Вчора моєї мами було день народження, і от вона завтра буде святкувати. Вчора ми все ж таки ті шарики були в дитячу перенесли, тому що я боялася, що вони у ялинку не полопали. Зараз буду їх вертати назад. Златуся приїде вечором з Діаною, з мамою, і будемо святкувати день народження. А я за той час зараз тут все підготую. І буду збиратися і їхати в центр за тортиком. Ми вже приїхали в центр і замовили подохло, ще чекаємо. І будемо йти на Краківський базар. На сніжок падає. Але така якась погода. Слякоть, так мокро. Ми вже приїхали додому. Прикрасили кімнату. Зараз Латуся вже має приїхати. Вони вже десь під'їжджають. І от Латусіний подаруночок чекає її. Латуся відкриває подаруночки свої. Так, не багато шариків. Багато шариків є? Так. Допомогти? О, відкривай. Отак. Його, напевно, потрібно крутити, так? Чи як? Багато! Багато є, так. О, тут щось є. Давай я відкрию. Що тут є? Не знаю, тут якесь маленьке яйце. Ой, яка класна ігрушка. Розпаковуєш? Я візьму. А, тут є от слайм. Тут ігра. Клас. О. Пластилін є. Напиши. Класний слайм? Так, дивіться, я сьогодні падаю, чи ми слайм, він не прилипається. Класно. Давай, будемо збирати все назад. Оцей? Давай сюди позбираємо. Тут такий пісок класний. Самокат. Давай я тобі поможу. Поможи її. Тато тримає, витягай коротко. Я вже забув, як ми його такі розкладали. Там кнопочка якась мала бути. Є? Є. Все склали ми. Самокат. Сподобалося? Так. Класний. Я навіть назад легко їду. Угу. Класно. От не буде снігу? Візьмеш собі, покатаєшся. Ой, мама, дивись. Я його класно. Дивись.
Угу. Просто плямо лігнує. Златосі баба з дідом подарували таку класну касу. А ну, а де та карточка є, Златось? А от, тут можна оця карточка так провести. І тут. Така маленька, така стала велика. Вона була велика. Угу. Всякі копійочки. Подобали собі подаруночки? Так. І саме головне – це. І оце. Угу. Ось такі подаруночки. Ну і звичайно, та, тут ножка є. Ну і звичайно багато-багато грошей. Так? Та, тут ножка ще є так класно. І для стаканчику. От. Все, можна все спити. Угу. Я поїхала. Ну добре. Ми граємо ігру Джуманджі. Ти святого покою будеш. Дайте мені. А, тут я. Арсен, дай ту штучку. Ну давай, Діана, що там в тебе? Ходять скрізь. Не сховаєте, тікаєте, бачу все наскрізь. Угу. П'ять. І що ми будемо робити? П'ять вибило. П'ять. А що, п'ять вибило? Ну давайте. Напевно, ти теж? Назад пересунутися. Кидай куди. Добре, чого? Зараз. Від лата. Тато! Тато! Ні, не йде. Тато, оцей. Ми от з Андрієм були, купили тортик у рушені, от золотий ключик. І Яна з мамою приїжджають і привозять от таку красоту. Дивіться, який Мікі Маус класний. Тут такі шарики. Який гарний тортик. Клас. Зараз Латуся буде задувати свічку. Народженням, Златуся! Днем народженням тебе! Днем народженням тебе! Давай тірамісу. Фруктовий. Ми вгадуємо, яка тут начинка. Шоколад, шоколад середий. Ням-ням-ням, я кажу. Шоколад. Зараз подивимося. Я такий, як не такий. Снікерс? Ой, ножик поганий. Давай, отак вата. Зараз інакше. Дай. А ще він? Чекай, що це таке? О, то снікерс, я казала. Вау. Яка рада смаку то. Дві тарілки. Ну, Мікі Маус це взагалі бомба. Люблю Мікі Маусів. Така начиночка. Раз. Ай! Два, ай! Три, чотири, п'ять, шість. Сім! Ура! Мій сім? А мати сім? Я маю собі народження.